Без води залишилися жителі вулиці Льва Толстого, що в мікрорайоні Пентагон. Люди скаржаться, їх навіть не попередили. Добре, що з вікна побачили машину водоканалу та прийшли набрати питної води. Чесно кажучи, не знали. Це стало несподіванкою. Дошка оголошень є, там бувають, вивішують об'яви про те, що там будуть проводитися якісь ремонтні роботи і так далі, але ніяких подібних об'яв, попереджень не було. На жаль. Повна інформація, написали, так, що тільки об'яву вулиця Молодіжна. А це весь район. Вулиця Молодіжна ось та одна пройшла. А це вулиця Толстого, вулиця Шевченко. Теж від цієї водокачки працюють. Тому і не всі люди ще знають, на цю пору, що немає води. Вечором прийдуть з роботи, а води нема. Дзвонив там на 320-24. Там сидить дуже нервова жіночка якась. Їй не треба так з людьми розмовляти. Я питаю, чого води нема. 3 дні не буде, бо тут, ну, робить ремонт, то понятно, що нічого вічного нема. Так ти ж обісне по-людськи. А коли вода буде, я не знаю. Чого ви об'яву не повісили? Ви можете пройти по домам. Ні одної об'яви нема. Наразі бригада водоканалу працює на вулиці Молодіжній. Це колишні герої Ленінграду. Тут замінюють старі діряві труби, яким понад 40 років, на нові. На станції 3-го підйому, яка живить водою весь мікрорайон Пентагон, встановлять нові насоси німецького виробництва, які працюватимуть в автоматичному режимі. Сама система буде керувати подачею води від найменшого розходу до максимального розходу. За рахунок впровадження цієї нової станції ми будемо мати значну економію майже в 2 рази електроенергії, а може і більше. Також модернізують і інше обладнання станції. Старі ржаві труби і бачимо вже нові. Підготовлені нові труби під монтаж нового устаткування. Тут буде знаходитися станція виробника, німецького виробника Віла, яка дасть можливість значно заощадити електроенергію при подачі води. Роботи дуже кропітливо і вона займе десь 2-3 дні. Тому мікрорайон буде відключений від водопостачання. Ми поставили машину, де люди можуть піти для харчування, набрати воду. Ну, ми вибачаємося на незручності, але я надіюся, що вже на зиму ми будемо мати тут повний порядок і вже вертатися до теми водопостачання цілодобово туди не будемо. Вартість обладнання – 330 тисяч гривень, робіт – приблизно 130 тисяч. Після цього об'єкту приступлять до заміни 60 метрів водогону на вулиці Івана Франка від будинку номер 74 до кільця. А у планах на найближчий час – заміна 200 метрів мережі на вулиці Пролетарській. Тим часом жителям мікрорайону Пентагон нагадаємо – води у кранах не буде у найближчі 3 дні.